Гурт Шмальгаузен називають феноменом. Їхні пісні набирають мільйонні прослуховування, а квитки на концерти вистави розкуповують за 5-15 хвилин. Хлопці поєднали театр і музику в унікальних шоу з елементами шансоньє, кабаре та перформансу. Гурт заснувався на базі університету Карпенка-Карого, а назву придумали, коли викладач хлопців Андрій Самінін під час одної з репетицій сказав: «Треба якийсь Шмальгаузен». Тож зустрічайте сучасну інтелігенцію, від якої мліють школярки, студентки і не тільки. Гурт Шмальгаузен. Добрий день, друзі. Ми в Карібіані і зі мною разом гурт Шмальгаузен. Привіт. Добрий вечір. Добрий вечір. Ранок. Що ми тут робимо? Що ми готуємось до виступу, а ви прийшли до нас в гості. Це правда. Ми що? Сьогодні тут, в Карібіані. Ми зараз вам покажемо, що в нас відбувається, як ми живемо, що робимо. Ми на цьому чудовому автомобілі вже привезли частину. Дуже багато техніки. Дуже багато. Да. Ми ще думаємо, що там буде велика наліпка Шмальгаузен, дуже але хочеться. Це трошки згодом. Сьогодні перший концерт туру. От. Тому ще попереду буде 14 концертів. За скільки хвилин розкупили цей концерт? Ми точних хвилин і секунд не знаємо. Але це точно не години. Так. Притримуємо двері. Абсолютно. Кам. Це все, я так розумію, прибереться, і тут буде чиста фан-зона. Да. От. А вже оті тільки бокові штуки, і верх буде сидяч. Ну, я думаю, що мало хто буде сидіти. Це мінус реклами, це не треба знімати. Да, ні. Тут нічого нема. Ми показуємо зараз нашу гримерку чудову. Оце наші костюми. Перший костюм, це у нас його одягає наш добрий друг пан Олександр Бодня. І він в ньому... Зустрічаю гостей. Це всі наші білі сорочки з концертні. В кожного є по два комплекти, тому що інколи буває дуже жарко, і є час передягнутися, викрутити все, що з нею було, покапати і таке. Можете дуже коротко розказати, як ви створили ваш гурт? Це було завдання від нашого майстра Дмитра Михайловича Богомазова, щоб ми написали кожен свої якісь власні авторські пісні. Але в цьому брав участь весь курс. От. І тоді ми так вирішили другий семестр першого курсу розпочати з такого концерту. І називався він «Шмальгаузен». А тоді вже ми, коли продовжували цю справу, то якби назву не обирали, вона вже була у нас, Шмальгаузен, ми так з нею і продовжили свій шлях. Ми з хлопцями збиралися після пар, після репетицій, там, до пізньої години, ми так залишалися, так йшли, репетирували, і там потім сформувався такий наш напрямок, хтось взяв, який хотів інструменти, і так на них, в принципі, закріпився. Для людей, які не сильно можуть розуміти, що таке музично-театральний гурт, музично-театральний ансамбль. От ви як думаєте? Це поєднання, коли є сторітелінг, вистава, по ходу якої є музичні номери, я правильно розумію? От, ну, насправді, от ви так розумієте, і це правильно. Так. Якщо хтось розуміє по-іншому, то, до прикладу, це концерт, і це теж буде правильно. Якщо це назве людина інша, що це суто вистава, це теж буде правильно. Ми стараємося давати людям таке більше полотно для назви, чи що, я не знаю, сказати. І людина сама, як хоче, і асоціює це, ну, особисто для себе. Ну, для роздумів. Для роздумів, так. Для нас взагалі велика найкращий комплімент для нашої роботи – це коли людина вийшла після нашої або вистави, або концерту, або музичної вистави, або ще чогось, і вона там, в неї задаються питання в голові якісь. Ми часто чуємо, як це вам так, ну, поєднати музику і театр. Як ви ж ходите там в театр, ви часто бачите вистави без музики. От. Ну, от. От. Так це дуже все поруч. Це да, все да. Одне. Наперед. Ми за театр. І за музику. І за музику. І за музику. І за музику в театрі. І театр в музиці. І за театральну музику.
«Голос вулиць». Сьогодні ми на Подолі, прикиньте, не на Хрещатику. І будемо включати людям пісню Шмульгаузен «Весна» і слухати, що вони про неї думають. Так що пішли слухати подолянок і подолянчиків. Пишеться весна, чорнила тисак, самотня весна, приходить сама, де моя самотня весна. Кльово. А це хто? Це гурт Шмальгаузен. Вони дуже схожі на інтермеццо. Я відчуваю, та ти не бачиш, я довіряю, ти не цінує. Одразу чутно українське звучання, воно таке трішки романське, трішки таке, як баладне. Це дуже нас вирізняє в нашій музиці, особливо в сучасній музиці. Ми знаємо цю пісню. Робін Гуд. Так, Шмальгаузен. Ми їх знаємо. Ми позавчора в цьому, що це за Гулівері, бачили головного цього соліста. Дуже гарний. Мені дуже подобалось на початку, коли це все вони почали робити, виставляти. І потім цього стало так дуже сильно багато, і мені це трошки відштовхнуло саме на прослуховування. Але вони круті, ну, типу, музика класна. Тобі більше в записі подобається чи на концерті, як вони грають? Звісно, на концерті, тому що ти бачиш живу цих людей, їх емоції, їх рухи. Це набагато більше якось привабливіше, я б сказала. Ця енергетика, я б сказала, навіть якоїсь сексуальності в повітрі. Бармалі чи що зразу? Ні. У мене зразу як... Саксофон зразу. Клас. Так, дуже подобається. Я був у них на концерті Шмальгаузен. Дуже подобається, красавчики. Приходьте пограти на Спаську, пацани. Приходьте. Буде прикольно. Мій любимий культурний центр. Знаєте, що за пісня? Чудова пісня. Шмальгаузен. Обожнюю, слухаю постійно. Я познайомилася з цією групою через свою подружку. Вона зараз живе в Німеччині, і я також тимчасово. Ось тому на постійній основі, реально на постійній основі слухаю. Що б ви хотіли, може, передати хлопцям, бо вони точно зараз дивляться. Ви неймовірні, ви робите неймовірну українську музику. Я поділилася, до речі, з німецькомовними людьми вашою творчістю. Вони її насправді дуже класно оцінили, їм сподобалося. Суспільне разом з фондом «Повернись живим» оголошують збір на забезпечення підрозділу безпілотників 14-ї окремої механізованої бригади на Куп'янський напрямок. 3 мільйони. Долучайтесь. Кожен внесок важливий. Посилання на збір в описі під відео. Оскільки я тут всіх вас зібрала, хочу, щоб всі трошки познайомились із вами поближче. Я пропоную вам зіграти в гру «Хто із вас?». Перше, хто із вас найбільше любить поспати і поїсти, замість того, щоб суєтитись. 3, 2, 1. Рома. Рома. Але уточнення. Не замість того, щоб суєтитись, а для того, щоб суєтитись. Отак. Окей. Супер. Клас. Дуже класно. Друге питання. Хто із вас завжди підкидає якісь дикі і цікаві ідеї? 3, 2, 1. Жаль. Я не знаю. Ну, просто всі такі, насправді. Тут okay. Кожен потрошку божевільної ідеї підкидує і щось стається цікаве. Давайте чекаємо. Давайте. 3, 4. Будьте здорові, хлопці. Дякую. Здорові. Третє. Хто із вас найбільш турботливий про інших у гурті? 3, 2, 1. Кирюха. Клас. Чого я найбільш турботливий?
Ну, можна в дитинство занирнути, і може мені там десь не вистачало насправді турботи і уваги від, ну, від батька. Насправді просто я люблю цих людей. Бо мені не важко десь потурбуватися зайвий раз. Але ну, це не тільки я турбуюсь. Ми тут всі одне про одного турбуємося і одне на одного сваримося. Клас. От давай чихнемо по цьому поводу. 3-4. У мене шазам запрацював. Хто з вас має найбільшу колекцію подарунків від фанатів? 3, 2, 1. Всі. Ні, у нас у всіх вони зібрані обережненько по боксам. Від наших поціновувачів нашої творчості. Для того, щоб в майбутньому ми зробили один якийсь великий музей. Ми намагаємося не забирати додому. Тільки я знаю, що Мішка пару разів вкрав якісь прям крутезні. А ще бачу, що дід забрав. Ну прям крутезні подарунки. Ну прям взагалі, що їм. В мене є тут точно одна суперкрута штука. Дівчина Юлія звати, вона написала книгу, вона взагалі художниця, і в них було завдання написати казку і повністю проілюструвати. От, і вона про персонажа мого Віля з цієї програми «Твій Віль», вона зробила цю казку про як бабай там став. От, коротше. І в мене вдома оця книга. Чунем, давай. 3-4. У вас дуже великий колектив, і я хотіла поговорити про те, як ви працюєте разом. Тобто, як відбувається творення вашої музики, творення ваших вистав, хто за що відповідає. Чи ви формуєте спочатку там театральну частину вистави, вкладаєте туди музику, чи ви музику потім трансформуєте це все в якусь історію? Як це відбувається? По-різному. Це один такий великий наш експеримент. І от зараз ми насправді теж вже на шляху створення якоїсь нової програми і нової вистави. І це все знову оцей творчий процес, коли от як там у фільмах, у поетів, у письменників купа цих папірчиків, розкиданих, це не то, це не так. Отак у нас Андрій Широко, наш режисер, він там принесе той матеріал, саме драматичний, драматургію. Ми там робимо пісні, це все нема загалом такого, що спочатку театральна частина, потім музична. Ні, воно все дуже пов'язано між собою. І того такої якоїсь чітко випрацьованої схеми, як ми це робимо, немає. Тобто немає ролей розподілених у вас? Є, абсолютно. Андрій Ширко, пан режисер. Так. Також і креативний директор гурту, який має свій напрямок творчий, куди ми маємо рухатись. Він це все бачить, ми йому безмежно довіряємо і слідуємо. За музичну складову, ми довіряємо більше пану Михайлу Матюхіну, ось що таке, він це вміє взагалі. І демку класно принести, і тобто якісь речі підказати, щось там, наспівати якесь соло там в два голоси. Кирило відповідає за ритми, за текст. Женя за бас, інколи за петлю. Рома у нас дуже багато майже абсолютний слух у нього. Майже. Але Рома дуже швидко і класно чує, придумує, додумує. А ми всі доєднуємо. Ми тут, ми в цьому зараз процесі. Треба це. Ага, я побіг, взяв цей глюкофон, в нього вдарив. Ні, все, прибирай. Треба це. Принеси оті шапки, на які ми прикрутили стяжками, отакі фари. Зараз ми це отут попробуємо. Нашу, але ми попробуємо. Ви говорили про те, що ваш гурт як сім'я. І я хотіла спитати про те, що. Як зробити так, щоб гурт став сім'єю? Яка запорука того, що у вас такі близькі стосунки між одне між одним? Я не знаю. Воно якось так все сталося і стається полюбовно. І люди, які до нас додаються в команду, це тільки через поклик серця. Це кіно. Оце все це кіно. Це ситуація, яку я мільйон разів дивився в кіно в дитинстві, в юначі роки. Такого не придумати, такого не буває. А воно бере з тобою і стається. Загалом не було ніколи, як на мене, ні в кого із нас думки, що а може це не те.
Саме дивовижне, що люди починають збиратися на концерт за 4-5 годин, тому вже там можна такого спідзняти, що вони вже стоять. Хочу зайняти найкраще місце. Зараз ми спробуємо поговорити з дівчатами, які тут вже сидять, чекають на концерт. Я бачила, що ви перші сьогодні прийшли. А, це який ваш концерт Шмальгаузен уже? Другий. Другий, так? Да? Можете розказати, як ви відкрили для себе гурт і що вам в ньому дуже подобається? Мені вона показала. Да, я її змусила, бо мені було сумно одні. Я така, будь ласка, подивись. А я побачила, я взагалі люблю щось таке театральне, кабарешне щось, і мене трошки обманули. Мені випало, типу, воно в тіктосі, типу, дивіться, воно типу кабаре. І воно виявилось не кабаре. Але мені дуже сподобалось. Дуже, дуже класний гурт. І я почала бачити ці відео в тіктосі. А я була за кордоном, і я така, я приїду, я точно піду. Ми приїхали і пішли. Я її потягнула з собою. Клас, да. Які у вас улюблені пісні? 1.13, напевно. Ну, так важко сказати, всі прикольні, всі прикольні. Джесіка, але я б зі старих мрії сказала. Я сподіваюсь, ти спиш, всю ніч курив в твоє вікно. Я знов забув усі слова, я люблю тебе, Джесіка. Про учасників? Ну, не знаю, я себе найбільше асоціюю з Владіком. Чому? Не знаю, мені здається, ми трошки по характеру свої. Okay. І типа, мені казали, що ми типа, схожі, а так всі класні. Я насправді, коли була меншою і студенткою, дуже сильно любила гурт «Каднай». Я приходила на концерт завжди там на 2 години раніше для того, щоб зайняти найкраще місце перед сценою. Тому я дуже розумію цих дівчат. Ви говорите про вашу аудиторію, говорячи про них, ви вибудували з ними якийсь дуже міцний зв'язок, який я бачу. Тобто це, ну, не дарма зараз говорять про те, от, яка ваша аудиторія лояльна до вас і так далі. В чому взагалі особливість і чому так відбувається, що у вас такі з ними стосунки? Ми комунікуємо, ми... І комікуємо. І комікуємо. Комікуємо. Ми стараємось, дійсно, після кожної вистави, після кожного концерту, ми виходимо, ми спілкуємося, ми там, нам кажуть якісь свої враження, ми їх вислуховуємо, приймаємо там дарунки, листи, квіти, це завжди приємно. От, і, ну, тобто, в Інстаграм пишуть на особисті сторінки, дійсно, стараємося відповідати. Інколи можемо довго не відповідати, бо там інколи буває забитий директ, там, особливо після концертів. Але все одно ми потім все пам'ятаємо. Да, потім проходиш, відповідаєш. Ми зборемо з хлопцями, ми репостимо. Ми, до речі, хочемо звернути вашу увагу. Ми з хлопцями відкрили новий збір на 1 мільйон. Збираємо на 45 півішок, щоб вбивати росіян ефективно. Так що, будь ласка, доєднуйтесь. А 92-га бригада буде це всі донати перетворювати в смерть росіянам. Чи були у вас ситуації, коли навпаки це, можливо, якось заважало вам? Не знаю, до вас підходили на вулиці незручний момент, коли ви там не хотіли цього чи щось такого? Ні, ну буває ти там без настрою, але це не має ніякого значення взагалі. Не факт, що ця зустріч тобі не піднімить настрій. Так, абсолютно. Ну, що поганого в тому, що ну, там, підійде до тебе людина, там, захоче сфотографуватись, ну, подякує різні, тобі. Різні люди, ну умовно там, я не знаю, чи ви бачили класний серіал, недавно вийшов на Нетфліксі «Бейбі Рейндір» Оленя. Словом, це історія про стендап-коміка, якого б сталкерила дівчина, жінка, старша вже. Вона там його переслідувала, засилала його листами і заважала йому жити загалом. Чи не зустрічалось у вас таких, типу, не... надто адекватних реакцій. У мене недавно була одна штука, я ввечері йду додому. Два мужика, ну, хлопця таких, може, мого віку, такі лисі, їдуть п'яні на самокаті, такі проїжджають. І тільки чує, 10 метрів поїхав. Я та життя зажмухався, ти видів? Та їдем уже, я ти! Така штучка прикольна. Це теж смішно. Це смішно, так. Це прикольно. Ти потім можеш взяти і розказати на раз, два, три, на 4 камери. Знову ж, якщо повернутися до цього серіалу, там ще була проблема з тим, що ця човіха, вона більше, ну, вона сексуалізувала цього коміка. Чи у вас не було такого, чи це не заважало вам, і не було у вас відчуття того, що, наприклад, там хтось із шанувальниць, умовно, чи шанувальників, об'єктивізує вас на сцені? Єдине, що я пам'ятаю раз такий, що прям це було зайве, це коли нам в Рівному під час «Твівіль», вже там десь ближче до «Біса», хтось крикнув, щоб познімали сорочки. Угу. Оце, ну, єдиний, та, це, напевно, якийсь такий, я не знаю, ви пам'ятаєте якийсь подібний? Оце тоді було в Рівному. Ні, щось ще таке ви пам'ятаєте? Ні.
в Луцьку, здається, пам'ятаєте, щось там дуже непристойне крикнув. Але це, ну, це от, ну, такі, такі є випадки. Один раз люди на мільйон. Так, змінюємося. Да. Якщо б питали, хто більше за всіх лаку використовує, то це дід. Правильно казати не дід, а діп. Картопляний діп. Так, це правильно. Діп. Божечки, раді Бога і всього святого. Ні, ну раді Бога. Блін, я сумував за цим костюмом, ти знаєш. Так напшикав, що в мене зараз нирки відключаться. Ну, посланяться лаку. Андрій Георгійович, вас знімає камера. Скажіть ваше враження. Я помітив. О, Кирюха крутий. Вражень поки що немає. Вони будуть ось-ось. Замен в яком ти шмальгаузен? Замен рішкунд в шмальгаузен! Ря-та-та-ря-та-та! Як альбатрос замирає в небі, морі ночує старий моряк, шию закинув, як гордий лебідь, в небі з'явилась зоря. Амхія, як сказав цей чудовий чоловік, а де сонечко? Ну? Як сказав цей чудовий загадковий чоловік на початку, ми раді бачити вас сьогодні тут з нами. Під час ваших вистав ви програєте конкретний там всесвіт, а ви їх створюєте під час них. Наскільки в цьому сетінгу може глядач сховатись навпаки, тобто від подій зараз, чи навпаки, за допомогою цих історій, за допомогою там твого Віля, за допомогою Silence to Silence, Густо і Густо, ви і так пропрацьовуєте тематику вторгнення для себе? Ну, ми це не навмисно робимо. Наприклад, про Августо Густо. Була у нас якась вистава, і ввечері перед сном ти читаєш, що є зліт стратегічної авіації, тобто під ранок будуть летіти ракети. Я собі йду до ванної кімнати, кидаю собі там подушки, беру ковдру, лягаю спати там, прокидаюсь на ранок, їду на Августо Густо і сиджу за кулісами і чую. Вперше чую чітко фразу Міші, коли він каже: «Густаве, я маю вам в дечому зізнатися. Я тепер живу у ванній кімнаті». І воно там звучить комічно, бо ха-ха, живу у ванній кімнаті. А я в цей час відчуваю те, що я, ну, от я, Женя, вночі спав, бо летять ракети, і треба виспатися і не чути вибухів. Тобто це так працює. Ти навіть ти не можеш повністю закритись від того, що відбувається навколо. Ти все одно будеш бачити всі ці нюанси і деталі, чути їх навіть не навмисно, а воно буде резонувати все одно в тобі і проходити крізь тебе. Якщо творчість умовно користується яким-не-яким, користується попитом, значить вона має щось в собі актуальне. А як би ви хотіли, щоб за допомогою, от, наприклад, вашої поціновувачі, ваші глядачі під час вистави, вони на цих там дві години відволікались від того, що відбувається? Чи пропрацьовували разом із вами травму, яка зараз відбувається? Це вже постфактум. Це надзвичайно приємно, коли, от уявіть, ти відіграв Віля, там, наприклад, чи Августо Густо, до тебе підходять наші люди, вони кажуть: «Блін, ви знаєте, я виїжджала з окупації, я слухала вас, і мені це дуже допомогло. Я в цей момент я розумію тепер, що я роблю і для чого я це роблю». От, і так само вона каже, мене це витягнуло з депресії. Коли, пам'ятаєте, на пероні просто військовий підійшов, каже: «Я вас, мужики, зараз слухав, пожав руку». Так, я кажу, я з нуля повертаюся, вас всю дорогу слухав. Я б хотів би, щоб люди просто якісно проводили от цей час з нами. І будь-то вона, дівчинка або хлопець, вийде і після концерту або вистави скаже мені, що
що вона відволіклася, бо він зараз від всього, що коїться навколо, і відпочила, або підійде і скаже, що це допомогло пропрацювати якусь проблему, про яку навіть там вона не знала. Це означає, що з душею відбуваються от в цей період часу якісь класні, якісні процеси, корисні для душі. Під танго вбили росіянина, військовий, да, він це писав, так що це прикольно. Оскільки у нас така музично-театральний епізод, я вас попрошу, ви можете поділитися виконавцем і, наприклад, театральною постановкою, кожен із вас, на яку варто сходити. Виконавець буде «Мертвий півень» і пісня «Поцілунок». If you say that you're до кінця. Я чуваків недавно відкрив для себе прикольних. Морван. Ну, я чула, так. Да, чув. Ще такі класні чуваки, я так їх слухаю, задоволений. Пісня «Полетіли» і «Грім». Угу. Мені подобається. Якщо ви це дивитесь, ви круті, дякую вам. По старій школі я знову на бумбокс, знову весна і... Я пишу вам листи. Я видумую хеппі-енд в історію свою. А постановка? Постановка? Вистава. Постановка. Мені співає, Лола співає, дуже подобається. Якщо казати конкретно, то я скажу про покоління Пепсі. І ще хочеться сказати, що треба просто пройтись всюди, побачити безліч вистав, і тоді ти зможеш зрозуміти, який жанр, який режисер, який театр тобі до душі, що саме тобі там подобається, у тебе буде твій театральний смак. Коротше, так, да, буде свій смак. Це те, насправді, на якому шляху зараз от наша аудиторія. Mm-hmm. От вони не вгамовані. Вони зараз, ну, як на мене, я цей етап зараз бачу, що вони зараз ходять всюди. Вони як губки, вони це все впитують. Тоді вони вже пройдуть якийсь оцей етап, де всюди, і вони стануть там, що ну мені більше оце сподобалося, мені оце, мені та акторська робота, це та акторська робота. Я так страшенно люблю п'яну нічну варанту. Знаєш, що вона мені там сказала? Вона сказала, що губи мої – це лаванда! Я там нахрен лаванда! Ніхто не писав! Дай мені сидіти! З вашим ім'ям також дуже часто пов'язують зараз оцей розквіт музично-театрального, в принципі, жанру в Україні. З чим ви пов'язуєте таку зацікавленість до театру зараз українського глядача? Ми можемо повернутися кілька питань назад, де ви питали, чи має воно резонуватись з тим, що відбувається навколо, чи навпаки якось відводити в іншу. Театр – це абсолютно інша атмосфера від життя, наприклад. Ти можеш піти на якусь виставу і повністю заглибитись в персонажів, в події, які відбуваються, і це там тебе на 2 години кудись відводить. Тому мені здається, що саме зараз, коли дуже жахливі, страшні речі відбуваються навколо нас, природня річ – спробувати себе чимось відволікти будь-чим.
Це може бути як театр, так і кіно, так і музика. І тому зараз творчість так і проявляється сильно. Бо на зломі часу, коли відбуваються складні події, з'являється щось прекрасно творче, бо всі цього потребують і всі до цього тягнуться. Да, і взагалі дуже нормально, що народ починає повертатися до культури. Тобто, коли протягом великого проміжку часу щодо культури дивилися туди і бачили там якихось, от у нас не так, там вони, отам вони так. А тепер, коли свідомішим стаєш, розумієш, що та культура не цікава, не інтересна. Хай нахрін згине, пофігу мені, що там. І людина бере і повертається, а що ж у мене? І вона йде в театр, вона включає музику, вона бере книжку. Це дуже нормальний, класний процес. І вона знаходить, що в Україні був джаз, виявляється. Як Курба ставив, то в Європі це потім тільки почали так ставити. Насправді, совєти, цей режим, всі знають, стільки загубив і заставив, кого не вбив, то відіслав десь, і люди вимушено мали тікати за кордон. Я, до прикладу, для себе відкрив відносно недавно, я в шоці був, платівку цього Весоловського. Прийде ще час, коли задужиш ти за мною. Український танго, джаз. Правда, і це так обалденно, і ти слухаєш, і ти, а якби воно було б чуть поширеніше і не було режиму, то до прикладу, Пьяццолу порівнювали з Весоловським, до прикладу, а не навпаки. Або там з театру Курбаса актор, Йосип Гірняк, до прикладу. І про нього кажуть, що це український Чарлі Чаплін. Я зараз тішуся, в мене друзі взялися, і в них є успіхи, вони повертають права Бориса Романовича Гмирю. Це світило українське, це наш скарб. Я всюди буду про це казати, бо це важливо. І вони відновлюють права, і на українських стрімінгах можна буде вже слухати офіційно українського Бориса Романовича Гмирю і звертати на це увагу. Рацію зморена, хоч на хвилиночку гай. І це буде ще більше відкопувати, ще більше ми будемо відкривати для себе українських виконавців тих років, звертатися до української поезії. Я тішуся, дійсно, що ми дійсно повпливали, це, якщо відверто говорити, що там люди, молодь, почали звертати увагу, до прикладу, на Миколу Вінграновського. Коли у нас відбувається зустріч після концертів або після вистав, вони підходять з збіркою на Срібнім березі. Це мені не по собі розписуватись на такі на такі святі речі, якщо так можна сказати. І вони це популяризують. І я рахую, що класно таке популяризувати. Класно звертатись до свого генетичного культурного коду. Потихеньку таку простінь зеркала знімаємо і стаємо, і так дивимося один одному в очі. Все. Оце образ. Поет. Ми продовжуємо придумувати пісню. Червоні. І цього разу ми будемо придумувати пісню з вами. У нас вже були Маруся Чуприненко, яка придумала текст. Я з Марусею Чуприненко вжив, я в 612-й, вона в 611-й виходить в кімнаті. Клас. Така. Вона придумала сонечко. Слова. На сонечко. Unsleeping придумала якусь мелодію гітарну. А далі у нас була Юві, яка це все зробила під драмку. І у нас були Dog Daughters, які записали беки під фортепіано. Я вам пропоную, я включу зараз, що у нас є на даному етапі, а ви придумаєте, що можна сюди додати. Drum and bass. Love this. Прикольно.
Інстаграм перебив? Уляна, Юві. Вона весь цей оранж придумала. А ми можемо на те, що вже було створено, так, додавати. Дивіться, ми такі цікаві концептуальні люди. Так. Коли ти ходиш вулицею і чуєш якийсь дивний звук, треба записати. Його треба записати. Так. У мене майже вся галерея ще в усіляких цікавих персонажах з вулиці. Тобто ти йдеш вулицею, зустрічаєш якогось чоловіка, і просто він просить цигарку, наприклад, і ти потім слухаєш всю історію його життя. Вони всі зберігаються тут. Тому Жека, ми можемо... Взагалі, кстати, в цьому плані... Документальний такий підхід. Жека – божевільна людина. Клас. В цьому плані. От, наприклад, у мене є запис «Дніпровський театр опери та балету». О! Це той... Той двигун, що підіймав, пам'ятаєте? Оце воно так звучить. Драм-н-бейс частину можна легти. Так, кстати. Чуєте, як будто, добре, будто драмка? Зараз буду бити. Є звук, це взимку записали. Сиділи в палітурці і зима там крапало зі, і працював кондиціонер. Так, і це, походу, це воно? Щас. Угу. Прикольно. Можна одночасно попробувати включити. А ну врубіть, реально. Раз, два, три, чотири. Отака музика. Давай діду стерео. Як мені класно. Подожди, чекай. Є запис, називається «Ной». Але це просто бабуся підійшла в якомусь місті. Ми були і сказали, що скоро буде Ной в ковчег. Так, потоп, тому шукай собі місце. Класно, що можна з пісню почати. Так, Ной і його сім'я перед потопом. Не дивляться, це скоро? Блін, і все. Скоро? Ну а як же? Зараз же треба пару шукати. Це можна вивезти. Давай каплю. А оце на початок пісні. На початок. Можемо домовитись, щоб хай бабуся буде казати. Ладно, у мене є дві. У мене є Ной і Дніпровський театр опери та балету. Домовились, і да? Каплі. Це буде наш. Надсилайте мені, наш, а ви побачите вже готовий результат. Як Ной і його сім'я перед тепле світло проявляє колір твого волосся, і лисичий пил на килимі на стіні. Я в тебе закоханий, або це мені здалося, бо ходжу в одному і тому ж останні три дні. Тепле світло проявляє колір твого волосся, і лисичий пил на килимі на стіні. Я в тебе закоханий, або це мені здалося, бо ходжу в одному і тому ж останні три дні. Тепле світло, останні три дні, пили свічу, останні три дні. У нас є листівочка, яку ми розіграємо. За що? Наші глядачі «Спільна культура» отримають листівочку з вашим підписом. Найкоротший, стислий вірш з цікавим початком і з ефектною розв'язкою. Так, найцікавіший вірш з цікавим початком з ефектною розв'язкою. Але короткий. Дуже короткий. Давайте чотири. Ні, чотири слова – це замало. Ні, не слово, рядки. Чотири рядки. Чотири рядки. О, це буде як Ернест Хемінгуей. Чотири рядки по півтора сантиметра. Давай, давайте, це буде круто. Все дуже просто. Ваша задача – переписати Ернеста Хемінгуея. Треба щось написати. Що хочеш? Підпишись. Щастя, здоров'я, много і літа. Не рухайся. Це може бути вашим. Тримайте. Дякую. А зараз час оголосити результати розіграшу. Ніхто із вас не написав нам, на жаль, продовження вірша, який би ми поклали на музику. Той, хто в коментарях залишить найкрасивіші чотири рядочка до продовження нашої пісні, отримує цю листівку. Але була ось ця людина, яка дуже сильно хотіла листівку. Тож, вітаю! Ви виграли. Напишіть нам інстаграм. Чи чо?
ходила ти. Той Росія, стохні! З вами був ваш Мельгаузен. До зустрічі!